23 липня, вівторок, на календарі. Про головні події України та Закарпаття, зокрема, дивіться сьогодні у випуску. ОВК номер 72. Підрахунок голосів. Відсутні в списках. Виборчі казуси. Перегони малят. Сімейний день у Тячеві. Відкриття аквапарку. Нова туристична родзинка краю. Розпочинаємо випуск новин інформацією про результати виборчих перегонів на Закарпатті. На виборчому окрузі номер 73 з центру у Виноградові перемогу здобув Владислав Поляк, самовисуванець. За нього голоси віддали 41,02% виборців. Далі йде також самовисуванець Василь Брензович – 27,08% голосів. Третє місце у Івана Маргітича – політична партія «Слуга народу» – 11,24%. По округу номер 72 із центру у місті Тячів перемогу здобув самовисуванець Василь Петьовка, набравши 34,29 голосів. Другим став Вадим Носа, політична партія «Слуга народу» – 23,18% голосів. Далі йде Олександр Данилюк, політична партія «Голос» – із 9,19%. На ОВК номер 71 із центром в Хусті переміг Валерій Лунченко. Так, з достатньо великим відривом переміг самовисуванець, набравши більшість голосів 49,14%. За ним іде Сергій Грабер, за якого проголосували 28,14% виборців. Нижче Олександр Пацкан – 6,65%, Петро Добромільський – 3,32%. На ОВК номер 70 із центром у місті Свалява перемогу здобув Михайло Лаба, партія «Слуга народу». У нього 26,91% голосів. На другому місці Іван Дрогобацький, політична партія «Опозиційна платформа за життя» – 17,71%. Далі йде самовисуванець Василь Щур, у нього 17,39%. По 69-му округу із центру у місті Мукачеві згідно результатів перемагає Віктор Балога. За нього проголосувало 35,81% виборців. Другим у виборчій гонці Едгар Токар від «Слуги народу», який відстає від Балоги на майже 1000 голосів і набирає 34,47%. Третю сходинку посідає Міклов Штовт із 11,7%. На ОВК номер 68 із центром в Ужгороді перемогу здобув самовисуванець Роберт Горват – 19,66%. Далі іде Олександр Пекар, політична партія «Слуга народу» – 19,3%. Закриває трійку лідерів Андрій Андрієв, самовисуванець, за якого свої голоси віддали 17,7% виборців. У партії «Слуга народу» планують оскаржити результати виборів у 10 округах. В одному з них переміг нардеп 8-го скликання Верховної Ради Віктор Балога. Відповідні заяви політсили і нардепа опубліковані у Фейсбуці. Зокрема, у партії хочуть перерахунку голосів у Закарпатській області у 69-му окрузі, де, за даними ЦВК, переміг Віктор Балога. У поліцилі стверджують, що там зафіксовано багато порушень і масовий підкуп. У свою чергу Балога заявив, що не проти перерахунку голосів. Нардеп стверджує, що не знає ні про які порушення, які начебто були на його окрузі, і які б могли бути підставою для оскарження результатів через суд. Станом на 18:00 журналісти, члени ОВК та представники обох кандидатів очікують на початок підсумкового засідання ОВК. Журналістам нашого каналу представники кандидата у народні депутати Едгара Токара повідомили, що не згідні з результатами голосування і мають намір позиватися до суду. Далі – пряма мова. Ми виявили низку порушень під час проведення процедури голосування 21 липня. Працюємо над тим, щоб задокументувати кожен із цих фактів, відповідно складаються на даний момент, в тому числі, відповідні заяви, скарги. Якби сьогодні вони, так як передбачає закон, що сьогодні останній день для подання таких скарг до окружної виборчої комісії, вони будуть сьогодні подані. І вважаємо, що на підставі цих заяв та скарг, а також актів складених, є всі підстави для того, аби провести повторний підрахунок голосів на низці виборчих дільничних виборчих комісій. Відповідно, така заява до окружної виборчої комісії також кандидатом народні депутати Токарем Едгаром Володимировичем була зареєстрована вчора в окружній виборчій комісії номер 69. Сьогодні на засіданні це питання має розглянути окружна комісія, відповідно, або вона задовільнить цю заяву, або вона відмовить її задоволення. У випадку відмови в задоволенні ми маємо намір оскаржити таку відмову в судовому порядку. Люди скаржилися на підозрілих осіб біля дільниць, ну, багато чого. Це все ми бачимо і в Фейсбуці, і люди у нас в містечку невелике між собою обговорюють. Є такі села, де виборців на дільниці проголосувало 1005 людей, а мешканці цього села говорять, що в селі більше, ніж 300-400 людей немає. Далі в цьому же селі
спостерігач заявляє, що явка дуже була низька. А в цьому селі показується явка під 80%. Ну, багато моментів. Я хочу одне – чесні, справедливі вибори. І я мріяв, що думав, надіявся, що вони відбудуться чесно. Але чесності не було на виборах. На Закарпатті розслідують 12 кримінальних проваджень, пов'язаних із виборами до Верховної Ради. Станом на сьогодні, 23 липня, в ГУНП в Закарпатській області надійшло 274 заяви та повідомлення про скоєні злочини і правопорушення, пов'язані з виборами до Верховної Ради України. Як повідомив тимчасово виконуючий обов'язки начальника Головного управління Національної поліції в Закарпатській області, полковник поліції Андрій Рубель, за даними фактами розпочато 12 кримінальних проваджень. З них 5 – за фактами імовірного підкупу виборців, стаття 160 Кримінального кодексу України по місту Ужгород, Виноградів, Виноградівському району, місту Чоп, місту Мукачево. 4 провадження розпочато за фактами неправомірного використання виборчих бюлетнів. 2 по місту Мукачево, 1 місто Рахів, 1 Іршавський район. 1 кримінальне провадження відкрито за фактом викрадення агітаційного банера у Великому Березному, стаття 185 Кримінального кодексу України. За фактом неправдивого повідомлення про замінування виборчої дільниці у селі Середні на Ужгородщині розпочато кримінальне провадження за статтею 259 Кримінального кодексу України. За фактом погрози журналістові, який виявив порушення на виборчій дільниці у Мукачеві, розпочато кримінальне провадження за статтею 345.1 Кримінального кодексу України. Минуле голосування залишило неприємний осад. Багато хто з голосуючих просто був відсутній у списках і йому не дали доступу до виборів. Чому склалась така ситуація і які методи протидії вашому офіційному праву брати участь у виборах – далі в сюжеті. Чергова фіксація роботи виборчої дільниці номер 210-809 в селі Калини з самого початку показала всю неповноцінність виборчої системи. Жінка, що прийшла голосувати зі своїм чоловіком, до виборів допущена не була, хоча й адреса прописки залишалась в неї та сама. Комісія пояснює – відсутня в списках. Багато людей, які працюють за кордоном і мають або тривалий побут в Чеській республіці, або десь за кордоном, вони є чомусь автоматично відізвані зі списку виборців. Треба було попередньо звернутися в дільничну комісію, тут дежурство було, вияснити, чи є вони в списку виборців, і дати заявку. Також Світлана зазначила і спосіб вирішення такої ситуації. Ми можемо видати бюлетень людині, яка не є на сьогоднішній день занесена в реєстр списку виборців, тільки сьогодні, якщо в нього є рішення суду. З цим же питанням було вирішено звернутися і до голови сусідньої виборчої дільниці номер 210-517. І вже на підході до Калинівської сільської ради знаходився чоловік, що нервово телефонував у пошуках інформації. Йому також не надали можливості внести свій голос. Я прийшов на виборчий комітет, мене взагалі немає в списках. В даний час давно вдома не проживав, але я вже більше місяця вдома. Просто сказали, що мене немає в списках, ідіть, будьте здорові. Голова комісії цієї дільниці Ярослав Медвідь також пояснює, чому такі люди можуть не з'явитись в списках. Люди виїжджають за границю, роблять побут, як казати, я не знаю, як правильно показати по-чеськи, приходять тут, і вони і там, і тут не можуть голосувати, то їх немає у списках. Вони мали зарані подати заяву на голову комісії, і ми б були в них внесли у списки, і не могли голосувати. Що цікаво, вже у Ярослава інформації про можливість звернутися у суд не було. Чому не інформують дільничі комісії, чому запропонований Світланою спосіб не зазначається в інформативних ресурсах, які мають повідомляти виборцям про їх права та обов'язки, залишається загадкою. В окружній виборчій комісії номер 72 із центром у місті Тячів у понеділок протягом дня робота кипіла. Члени ДВК кажуть, завдяки безсонній ночі вдалося підрахувати більшу частину бюлетнів. Про опрацювання бюлетнів – далі. В окружній виборчій комісії номер 72 з центром у місті Тячів у понеділок протягом дня робота кипить. Члени ДВК кажуть, завдяки безсонній ночі вдалося опрацювати більшу частину бюлетенів. Станом на 17.00 було підраховано 98% голосів. Станом зараз практично 104 дільничні виборчі комісії, оброблені 103. Пару дільниць чекають для сервера, для підтвердження правильності їх результату. Що подано на сервер? Не подано на сервер ще одна дільниця, де зараз вона буде подаватися в тому стані, яке було по основному протоколу, але піде на доопрацювання, як уточнено протоколу.
Порушення, про яке йдеться, зафіксували на дільниці 210-489, що розташована у СМТ Солотвино. По даній дільниці була допущена, чисто людська, бо я не можу інше назвати, що спеціальна, бо ще щось. Людський фактор у сталості 1, 2, 5, що на даній дільниці дали голосувати людям, тобто людям, які мали право тільки говорити, голосувати по багатомандатному виборчому округу. Як додає Іван Деяк, таке порушення не вважається значним, але воно спричиняє затримку здачі результатів. Члени ДВК зобов'язані зробити повторний перерахунок голосів. Буде скликати засідання комісії, складати уточнений протокол і визнавати себе самим недійсним. Після того вони нам здадуть уточнений протокол, таке є, дозволяється по закону, ми будемо відправляти на сервер ЦВК і... що дасть нам закінчити виборчий процес з технічну перерву до завтра. Також, як стало відомо зі слів Івана Деяка, за підсумками перерахованих голосів вже можна зробити прогноз щодо переможців голосування. З опрацьованих протоколів станом на сьогодні лідірує і буде саме на першому місці Петьовка Василь Васильович. Згідно з 100% опрацьованих протоколів, переможцем цих виборів у мажоритарному окрузі став Василь Петьовка. Василь Петьовка висловив вдячність за підтримку жителям Тячівщини та Рахівщини і звернувся до конкурентів з перегонів. Політик висловив вдячність всім, хто його підтримав. У зверненні Василя Петьовки йдеться. Висловлюю щиру вдячність за визнання моєї попередньої роботи у Верховній Раді, за підтримку та довіру для роботи у парламенті нового скликання. Зі свого боку обіцяю, що як народний депутат докладу максимум зусиль, аби виправдати довірений вами мандат, працюватиму для розвитку Тячівського та Рахівського районів, аби ми спільно з вами змогли змінити життя у містах, селах, селищах та об'єднаних громадах на краще. Ми разом з вами і надалі будемо працювати для розвитку ваших сіл, селищ, міст, для покращення життя ваших родин. З повагою ставлюсь до краян, які віддали свої голоси молодим політикам Вадиму Носі та Олександру Данилюку. Пропоную їм об'єднати наші зусилля для реалізації спільних ідей та задумів. Всім чесним жителям, головам місцевого самоврядування, політичним діячам Тячівського та Рахівського районів вдячні за підтримку та довіру, яку обіцяю виправдати за час наступної каденції у Верховній Раді України. Продовжуємо випуск новин наступним повідомленням. В окрузі номер 71 з центру Мухусті українська стратегія Гройсмана посіла друге місце. У той час, як по Україні партія прем'єра набрала близько 2%, Хущина показала майже 9%. Чи не найкращий результат у державі за українську стратегію? Так, партія Гройсмана загалом посіла друге місце на 33 дільницях у межах Хустського району, пропустивши вперед лише партію «Слуга народу». На 4 дільницях Хустського району стратегія взагалі святкувала перемогу. Згідно інформації ЦВК, всього у окрузі українську стратегію Гройсмана підтримало 4844 виборці. З 1 серпня «Нафтогаз» знизить ціни для споживачів на 7,2-7,5%. Залежно від обсягів закупівлі та умов оплати, «Нафтогаз» пропонує газ за ціною 4640-5204 гривні за 1000 кубометрів. Це без ПДВ і витрат на його транспортування магістральними та розподільними трубопроводами. Порівняно із цінами на липень 2019-го, у серпні ціни зменшені на 7,2-7,5%, повідомляє прес-служба компанії. Від удару струмом помер 7-річний хлопчик. Трагедія трапилася у лісовому масиві неподалік селища міського типу Ділове Рахівського району. Як розповіли у поліції Закарпаття, 22 липня о 9-й годині хлопчик став на обірваний електродріт у лісі неподалік траси. Малолітній хлопець помер у кареті швидкої. Тіло дитини направили до Рахівської лікарні для встановлення остаточної причини смерті. За словами місцевих мешканців, трагедія сталася через те, що буревій обвалив електроопору і обірвав електродріт, контакти з якими і став причиною загибелі хлопчика. У поліції Закарпаття відкрили кримінальне провадження за порушення правил безпеки під час роботи з підвищеною небезпекою. Про це сьогодні розповіла речниця Нацполіції в області Інеса Манзулич-Іванова. До поліції надійшло повідомлення від лікаря Рахівської районної лікарні про те, що у кареті швидкої медичної допомоги помер 7-річний хлопчик, місцевий мешканець. Слідчою оперативною групою, яка прибула за викликом, встановлено, що дитина о 9-й годині того ж дня, перебуваючи в лісовому масиві, наступила на обірваний внаслідок негоди позавчорашньої грози дріт, який перебував під струмом і отримала, власне, ураження електрострумом. Саме це і розглядається як ймовірна причина смерті. Проте тіло хлопчика направлено на експертизу для встановлення остаточних причин смерті. Наразі у справі триває подальша перевірка.
Смертельна ДТП на Берегівщині. Під колесами «Вольсваген» загинув неповнолітній хлопець. Аварія трапилася у селі Бадів Берегівського району. Як повідомляють у поліції Закарпаття, смертельна ДТП сталася 21 липня о 23:57. Правоохоронці з'ясували, у селі Бадів автомобіль «Вольсваген» здійснив наїзд на 17-річного пішохода. Від отриманих травм юнак помер. Під час медосвідчення у крові водія 24-річного місцевого мешканця виявлено 1,9 проміли алкоголю. Наразі чоловік затриманий, а за фактом ДТП відкрито кримінальне провадження за частиною 2 статті 286 Кримінального кодексу України. На Ужгородщині через телевізор ледь не згорів двоповерховий будинок. Кімната двоповерхового житлового будинку спалахнула вчора близько 19-ї години. Як зазначають у ДСНС Закарпаття, займання виявила господиня будинку, відчувши запах диму. Жінка сама кинулася гасити вогонь, однак, не змігши опанувати пожежу, викликала рятувальників. Для ліквідації займання на трьох машинах прибуло 14 вогнеборців. О 19:30 пожежу вдалося локалізувати і о 19:58 повністю ліквідувати. Пожежникам вдалося не допустити поширення вогню на інші кімнати помешкань. Наразі завдана матеріальна шкода встановлюється. Ігри зі смертю. На Мукачевщині підлітки залізають на високовольтні стовпи. Про неповнолітніх екстремалів повідомляють у мережі Facebook. Як розповідає у соцмережі Роман Фенич, неповнолітніх акробатів побачать 20 липня на залізничному мосту через річку Латорицю неподалік санаторію Карпати. На зауваження хлопці не реагують. Батьки, покажіть ці фото своїм чадам, поясніть їм, що можна робити, а що ні, коментує Роман свої фотографії. На Закарпатті під час огляду вантажного потягу, який прямував до Словаччини, під шаром руди знайшли майже 19 тисяч пачок сигарет. Під час огляду вантажного потягу, який прямував з України до Словаччини, правоохоронці помітили відмінності у насипу аглоруди в одному із вагонів. Зовнішні ознаки вказували на можливе приховування сторонніх предметів під шаром руди. Тож військовослужбовці спільно з митниками вирішили оглянути потяг ретельніше. Підозри прикордонників згодом підтвердилися, адже у вагоні потягу знайшли закопані у руді тютюнові вироби. Сигарети без акцизних марок було упаковано у чорні поліетиленові пакети, які замаскували під шаром насипу. Усього до Словаччини поза прикордонно митним контролем намагалися перевезти 18 720 пачок сигарет. Наразі тривають заходи із встановлення осіб, причетних до контрабандної діяльності. Контрабандист через КПП «Солотвино» спробував перевезти 190 пачок сигарет. Нелегальний тютюн українець заховав у спеціальні відсіки «Нісан». Як розповідають у прес-службі Мукачевського прикордонного загону, сьогодні зранку прикордонники спільно з митниками виявили у порожнинах крил автівки чергову партію сигарет. Наразі тютюнові вироби та автомобіль у чоловіка вилучили, суму оцінки вилучених предметів встановлюють. Закарпатець спробував перевезти товари, підкупивши митника. Інцидент трапився на митному пості Косино. Як розповідають у ДФС Закарпаття, чоловік за безперешкодне перевезення товарів понад встановлену неоподатковану норму запропонував митнику 800 гривень. Працівник митниці відмовився від хабаря і повідомив про спробу підкупу керівництво. Також на місце події митники викликали оперативну групу поліції для проведення подальших слідчих дій та фіксації правопорушення. За фактом вчинення злочину, передбаченого статтею 369 Кримінального кодексу України, пропозиція, обіцянка або надання неправомірної вигоди службовій особі, громадянину загрожує штраф або обмеження волі на строк від 2 до 4 років. І екстрим, і відпочинок. Цими вихідними на Берегівщині на території оздоровчо-рекреаційного комплексу Косино відкрили перший аквапарк із екстремальними гірками та великими басейнами. Після урочистого перерізання стрічки на гостей комплексу чекало море позитивних емоцій. Це і екстремальні розваги, і пінна дискотека. Відвідувачі комплексу кажуть, аквапарк без сумніву стане родзинкою не лише Закарпаття, а й усього західного регіону України. І нарешті ось вона, та мить, на яку усі чекали з нетерпінням. Перший на Закарпатті аквапарк офіційно запрацював. Першими стартують ті, хто безпосередньо брав участь як у створенні проєкту аквапарку, так і в його будівництві. За словами автора проєкту, аквапарк став чудовим доповненням оздоровчо-рекреаційного комплексу Косино. До того ж, вхід у аквапарк буде входити у вартість відвідування самого комплексу. Тому ми вирішили зробити його для наших дітей. Для дітей всієї України. Для мене це соціальний проєкт. І я би хотів, щоб до нас приїжджали гості з усіх куточків нашої незалежної держави, відпочивали, пізнавали наше чудесне Закарпаття. Таких аналогів немає ніде в світі, тому що це наш індивідуальний проєкт. Ми над ним працювали. Працювали наші колеги з Турції, наша проєктна група. Хто хоче адреналіну на горку, хто хоче спокою, тоді тут вами термальне море.
До кожної з гірок відразу вишикувались черги. Вподобання усіх різні. Комусь до вподоби покрутитись спіральними гірками, а для любителів справжнього екстриму до душі прийшлась гірка камікадзе та метелик монарх. Аквапарків у нас не було в Закарпаття, це були гірки біля басейнів. Зараз маємо повноцінний, і ця фішка показує, що в ближній зоні Сабо-Сатмар такої немає. Найближче буде десь 200 кілометрів від кордону в одну сторону і 500 кілометрів від кордону в другу сторону. Тому це не просто додаткова атракція, а це іще один якор для депресивних районів, звідки люди виїжджають, плюс робочі місця. Це цілий спектр. В заході від таких водних атракціонів, як малечі, так і дорослі. Гості комплексу кажуть, отримали море позитивних вражень вже після перших хвилин перебування в аквапарку. То я це вже два рази посетив, знаю, що супер-супер термальні води, і тепер аквапарк, хорошо термальні води, дуже приємні люди, що хочете більше. Всім советую прийти сюди, подивитися, попробувати. Горка супер. Цікаво було. Була, думаю, зумію чи не зумію. Класно вийшло. Думаю, нічого, що я така стара вже для цього. Хотіла себе спробувати. Здорово. Мені дуже класно. Це найкращий аквапарк в тому світі. Саме головне, що подобається моїм дітям. Все, що подобається дітям, подобається і мені. Дуже круто. Я задоволена, що тепер не тільки в Угорщині є такі розваги і на Закарпатті. Взагалі супер, тому що перше, це приємно, що це в Україні. Це найперша приємність. Ну і друге, що ця зірка в Закарпатті Косино стала трошки більше світитися. Всього на території аквапарку 12 водних гірок. Загальна їх довжина – 3 кілометри. Я думаю, що це найкращий аквапарк в Україні. Тут 4 гектара, 12 горок. Є екстремальні, є для дітей і буде віддільна дитяча зона. Заходи безпеки тут також на найвищому рівні, кажуть представники будівельної фірми. При зведенні аквапарку орієнтувалися на найкращі у світі приклади подібних комплексів. Ми самі їздили кілька разів завод, одно, второе, третє, посещали кілька аквапарків, поки ми вибрали, які з них ми хочемо для себе. І ми думаємо, що ми вибрали саме із всього міра. Пообідати відвідувачі аквапарку можуть у спеціальних фудзонах. От на терасі «П'яте небо» можна гарно відпочити. Звідси відкривається чудова панорама на весь комплекс. На першому поверсі облаштовані просторі роздягальні. Після розваг на водних гірках на гостей комплексу чекала пінна дискотека. Відвідувачі ж кажуть, аквапарк без сумніву стане родзинкою не лише Закарпаття, а й усього західного регіону України. 22 липня Закарпатською митницею ДФС було передано Закарпатському обласному краєзнавчому музею імені Тиводара Легоцького культурну цінність – водолазний годинник минулого століття. Годинник виявлено та вилучено 28 червня 2015 року на митному посту Дяково Закарпатської митниці ДФС у результаті проведення повного митного огляду автомобіля «Мерседес-Бенц». Протокол про порушення митних правил складено відносно громадянки Російської Федерації, яка постійно проживає у Сербії. Відтак, згідно із наказом Міністерства культури України про передачу або конфіскованих культурних цінностей, обернених відповідно до закону у дохід держави, для постійного зберігання у державну частину музейного, бібліотечного та архівного фондів, і відповідно до рішення експертно-фондової ради із питань безоплатної передачі вилучених або конфіскованих культурних цінностей, обернених відповідно до закону у дохід держави Закарпатською митницею ДФС, до Закарпатського обласного краєзнавчого музею імені Тиводара Легоцького, передано водолазний годинник 192 ЧС, виготовлений в СРСР у 1960-70 роки. У Тячеві, окрім того, що голосували цієї неділі, ще й провели на поштовій площі сімейний день. Майстер-класи, школа першої медичної допомоги, танцювальні колективи та родзинкою цього свята стали перегони немовлят, які у Тячеві провели вперше. Подивитись, як це виглядає, вирішили і мої колеги. У нас на площі сьогодні запланований сімейний день. Це буде і різні участі спортивні на великах, дітки будуть. А також є перше, що в нас запрацювало, це мацьопи. Ті дітки, які від 1-2 рочки, які ще не ходять, але повзають, і будуть такі перегони. Маленькі мацьопи готуються до перегонів, оцінюють своїх суперників та розминаються перед стартом. Далі Петро! Давай, Петро!
Литвин. Довгоочікуваний старт. Боролись за перемогу 9 малюків. Стартували по троє. А отже, переможців було не один, а відповідно три. В своїй трійці, хоча й не з першої спроби, та все ж перемогла Злата. Аби їх дітлахи приповзли до фінішу першими, батьки могли використовувати будь-які методи та підручні засоби. Можна частіше таке щось робити. Інтерес у них такий, якраз вік такий, що підходить для таких розіграшів. Переможців перегонів нагородили оригінальними подарунками. У нас на футболці ось такий напис. Мацьопа дячістої громади. День родини, який вперше влаштували в Тячеві, каже Мар'яна Шелевер, може стати традиційним святом, бо допоможе створити хорошу атмосферу. Я думаю, що це важливо, тому що от сімейний день, він якраз об'єднує сім'ї, і ті, хто прийшов, і ті, хто участвують, вони з задоволенням беруть участь, реєструються і можуть, як кажуть, гарно провести свій час. Закарпатець у складі збірної здобув срібло чемпіонату світу із фехтування. Українці змогли перемогти італійців та китайців і тільки поступилися французам. Зазначимо, що у складі збірної України з фехтування за місце на п'єдесталі змагався закарпатський шпажист Анатолій Герей. На чемпіонаті світу із фехтування, який проходить у Будапешті, у вирішальному поєдинку зійшлися збірні Франції та України. Французи вважалися незаперечними фаворитами фіналу, але наші хлопці змогли дати справжній бій іменитому супернику. В останньому поєдинку закарпатець Анатолій Герей протистояв триразовому чемпіону світу і олімпійському чемпіону Ріо-2016 у командній шпазі Янніку Борелю. У підсумку наша команда поступилася 37-45 і срібло чемпіонату світу. Закарпатець виборов бронзу на міжнародній олімпіаді з математики. Загалом українські школярі вибороли у Британії одну золоту, чотири срібні та одну бронзову медалі. Як зазначають на сайті Інституту модернізації з місто освіти, на 60-й міжнародній олімпіаді з математики бронзу здобув учень 11 класу Ужгородської загальноосвітньої спеціалізованої школи-інтернату з поглибленим вивченням окремих предметів Олесь Голембовський. Зауважимо, що у 2019 році в змаганнях, які пройшли у Великобританії, взяли участь команди із 116 країн світу. У Рахові запрацює водоспад здоров'я. Захід відбудеться на базі центральної садиби Карпатського біосферного заповідника у четвер 25 липня о 16:00. Водоспад здоров'я – природний об'єкт, інфраструктура довкола якого була облаштована спільними зусиллями міської ради та заповідника із метою оздоровлення містян та гостей Рахова. Бажаючі зможуть одразу під час відкриття зануритися у кришталеву прохолоду водоспаду і відчути цілющу силу Карпат. Також на гостей заходу чекають частування смачним бограчем. Таким повідомленням завершую випуск новин. Вже завтра мої колеги розкажуть про таке. Донорство. Хто може стати донором та процес процедури? Без води. Пошкоджені труби водоканалу. На цьому я з вами прощаюсь. Бережіть себе і будьте завжди в курсі подій разом із нашим телеканалом. До зустрічі!